Дуже трошки зібралися люди. Ой, а минулого разу то було цілий місяць.
Перше за багато років об'єдналися разом. Це величезне свято. А що ж за історію цього свята, ви знаєте? Можете розказати? Історію? Історію точно не знаю. Можу сказати, що акт Луки був підписаний Симоном Кутюрою. От, і 22 січня на Софійській площі це урочисто було. Що було тут. А далі ясно, що Українська Народна Республіка, на жаль, не вижила, бо це свято було заборонено. І коли вона відродилася в друге, на жаль, я знаю, що... Наше світі жилося, що наша доля нас не цуралась, що в нашій світі жилося.
сидячая суббота. Передайте, Дані, що він 3 кроки послав. Передайте.
Thank you.
здорово.
Ізраїль. Давай,
Жовте зло наперед! Жовте зло наперед! Так. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! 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 Там не вистачає. Там не вистачає. Жовтий туди! Зараз я тебе позвоню. Хай, хуй, тримай. Передай направо, зараз буде. Народ, давайте швидко тут.
Я не знаю, что это такое.
коли буде фільм про це? Я тебе бачу. Я зараз там Вова. Де лева сторона, де права? День звуки 2012, спеціально для Ютуба, Ан. Ліджуть! Прапор на місці!